Без гаджетів сучасна людина не уявляє свого життя. Проте майже всі зловживають ними та проводять майже весь вільний час в телефоні. Періодом оптимальним для сидіння в телефоні називають від 2 до 4 годин, залежно від віку. Але цієї цифри мало хто дотримується. Ну, по-разному буває, як який день. Можливо, десь до годин 4-5. На гаджети дуже багато часу. Звісно, повністю. Звісно, так. Да, дуже залежність. А чому так вважається? Бо то привичка, як до телевізора, так і до чогось до їди, до того, так і до телефону. Залежність. Мукачівці проводять багато часу у мережі. Проте не всі вважають себе залежними. Ні, не залежний. Чому? Тому що я це контролюю. Я осознанно сижу 8-7 годин в день. Ні, я вважаю, що це нормально, тому що якщо вже залежить, це потрібно цілий день сидіти в телефоні приблизно десь до години 10. Аби позбутися залежності від гаджетів, мукачівці радять більше часу проводити з друзями та не замінювати вербальне спілкування на віртуальне. Найти, можливо, собі якесь там заняття, хобі, проводити час з друзями, з родиною, так, щоб відволікатися від соцмереж.